Це Ігор Сухорук, музичний керівник Летичівського центру розвитку дитини «Калиненька». Допоки його вихованці сплять, він готується до уроку. Можемо проводити співбесіди на рахунок музичного відтворення і сприйняття дітей, як вони бачать це в своєму дитячому світі. На заняття прийшла група післяденного сну. Спочатку, каже вихователь, невелика розминка, щоб остаточно їх розбудити. Вітання під акомпанемент, а далі урок. Каже, за освітою скрипаль, педагогом стати не мріяв, хотів займатися музикою. До дитячого садочку на роботу прийшов за пропозицією колеги і тут знайшов себе. З дітьми Ігор Сухорук працює вже понад 10 років. Працює з різними віковими категоріями – від ясельної групи і до самих старших. Їм подобається те, що я роблю, і вони повторюють. Мені подобається, що вони повторюють за мною, і подобається сам процес дошкільної освіти музичної. До кожної дитини потрібен індивідуальний підхід, розповідає Ігор Сухорук. Я перетворююся на їхнього сверстника і стараюся робити те, що для них сприятливо, що для них подобається, чим вони хочуть займатися. Ти задаєш ноту чи тональність, і вони відчувають цю тональність. Приємне, що діти в такому малому віці можуть відтворити те, що я би сказав деяким дорослим в процесі довшому набагато не вдається зробити. Без певних зусиль. Наталя Михайлівна Патик працює садочковим вихователем. Її донька займалась групою у Ігоря Сухорука. Вона каже, я пам'ятаю, як ми тренувалися до Нового року, як Ігор Юрійович грав нам, згадує пісні, можливо, я вже їх забула. А вона мені розказує, тому що я не можу їх всі пам'ятати, які вона вчила, але вона пам'ятає, часто заходить іноді до мене на роботу, якщо вона його зустрічає, вона весь час рада його бачити. Музичні заняття для неї – це одне з яскравих спогадів з дитячого садка. Дійсно, людина творча, здібна. Він гарно грає на скрипці та на піаніно. Він в душі філософ. Такий цікавий, з ним цікаво спілкуватися, і заняття, які він проводить з дітьми, і свята теж цікаві, неповторні, кожен раз інші. Він постійно призадумує, постійно організовує такі заходи в нашому дитячому садку. Всі його люблять, люблять діти, люблять батьки. І ми, колеги, теж любимо, поважаємо і цінуємо, що в нас працює така людина, як Ігор. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.